найрозгромніша поразка другого туру групового раунду Ліги чемпіонів була зафіксована напередодні. Динамо Київ у Мюнхені пропустило 5 сухих м'ячів від тамтешньої Баварії. Власне, розраховувати на очки в матчі з німцями було б дуже важко. Баварці в 9 останніх поєдинках забивали мінімум тричі. Не став винятком, на жаль, і поєдинок з українцями. Німці читали кияни, легко тікали від опіки. Вже на 12-й хвилині були попереду. Подачу з кутового Сидорчук зупинив рукою і привіз пенальті. Роберт Левандовський пробив бездоганно. Динамівці просто не встигали за суперниками, а фактично будь-яка помилка перетворювалася на гол. На 27-й хвилині Левандовський оформив дубль. До кінця тайму команда Луческу наче оговталася, а Депена і Шапаренко навіть вдарили по воротах баварців, але на цьому все й скінчилося. Після перерви Гнабрі, Сане і Чупомотінг довершили розгром 5-0. Я переглянув голи. Всі вони були після наших помилок. Ми намагалися грати на контратаках, швидко перебудовуватися, але помилялися на останньому пасі. Я вже казав і повторю, Баварія – головний претендент на чемпіонство. В іншому матчі Бенфіка возила по полю Барселону 3-0. Роман Яремчук зіграв 75 хвилин, тож після двох турів без втрати очок іде лише Баварія. Друге місце тепер належить Бенфіці, а третє завдяки нічиї у першому турі нині динамівці. Барселону доволі незвично бачити останньою. Каталонці вперше за останні 60 років програли Бенфіці. Врешті-решт у поразці завжди винен тренер. Але в багатьох фазах гри ми повністю втілювали задумане, тому що переважали суперника. За 0-2 у нас почалися проблеми, але і тоді ми могли забити принаймні вдвічі. Ми нічим не поступалися Бенфіці, окрім ефективності. В інших матчах Аталанта Руслана Малиновського мінімально здолала Янг Бойс і очолила групу F. Роналду врятував Манчестер Юнайтед від поразки в грі з Вільяреалом 2-1. Португалець зіграв 178 матчі в Лізі чемпіонів і побив рекорд Ікара Касіляса. У квартеті G лідер Зальцбург, австрійці обіграли Ліль 2-1. Ювентус виграв 12 з останніх 13 матчів у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Туринці завдяки голу К'єзи подужали Челсі 1-0. Наступні поєдинки в Лізі чемпіонів зіграють за 3 тижні. І увесь цей час купатися в лаврах будуть гравці Шерифа. Напередодні вони героями повернулися на батьківщину. Клуб з Тирасполя цього року лише дебютував у Лізі чемпіонів УЄФА, а вже набрав, наробив там галасу. Команда українця Юрія Вернедуба, який пророкували швидкий виліт, лідер своєї групи. У першому турі придністровці переграли донецький Шахтар, а у вівторок на Сантьяго Барнабео знищили Реал. Гравці Шерифа не розгубилися у променях зіркових футболістів королівського клубу, але все ж без трофеїв не повернулися. Юрій Вернедуб, використовуючи свої зв'язки, привіз онукові футболку Луки Модрича з автографом. Благодаря Андрію Гунину, вратар, який був в запасі, он, я вместе з ним працював в Заре, і він від нас ушов в Реал. Він пішов, договорився. Сьогодні ж колишній клуб Вернедуба «Зоря» продовжить виступи в лізі конференції УЄФА. Луганчани в Запоріжжі приймають італійську Рому на чолі з Жозе Моуріньо. Джало Россі перед вилітом в Україну потренувалися вдома. У першому матчі римляни легко розчавили ЦСКА із Софії 5-1, а луганчани програли Бодогіль-Глімт 1-3. Рома серед фаворитів турніру, їй навіть закидають несерйозне ставлення до суперників, адже римляни суттєво їх переважають. Моуріньо в свою чергу запевнив, що відповідально підійшов до матчу. «Зорю» він вивчив добре і вважає, що українці можуть створити проблеми, тому не буде грати другим складом. Одна річ – замінити кількох гравців, а інша – випустити дублерів. У нас немає другої команди, та я й не хочу всіх міняти. Об'єктивно, потрібно дати відпочинок кільком гравцям, але це не означає, що я привіз другий склад. Приїхали всі найсильніші, і наша ціль – виграти. Українського дербі на тенісному турнірі в Чикаго з півмільйона призових не буде. Лідерка посів Еліна Світоліна зіграє проти Єлени Габріелі Русе. Румунка вибила нашу Катерину Козлову, а от Світоліна напередодні не мала жодних проблем на корті. Лідерка посіву у першому матчі турніру в Іллінойсі не помітила Аманду Анісімову. Для Світоліної це була уже шоста поспіль перемога в Чикаго. У серпні перед US Open українка виграла тут турнір Чикаго Women's Open. На відміну від нього, цього разу в стартовому поєдинку в Еліни не було проблем. За 80 хвилин вона переграла американку 6-4 і 6-3. Крокує далі і олімпійська чемпіонка Токіо Белінда Бенчич. Швейцарка у трьох сетах здолала австралійку Медісон Інглс 5-7, 6-1 та 6-0. У наступному раунді 12-та ракетка світу зіграє з чешкою Терезою Мартінцевою.
Не без проблем вийшла до третього кола турніру і екс-перший номер рейтингу WTA Вікторія Азаренко. Білоруска засмутила господарку кортів Хелі Баптіст 6-2, 4-6 та 6-3. Далі на 32-річну Азаренко чекає грізна іспанка Гарбіня Мугуруса. Несподіванкою завершився матч за участю канадки Б'янки Андрієску. Переможниця US Open 19-го року програла Шелбі Роджерс 4-6 та 5-7. Тепер на американку чекає дебютантка турнірів WTA Майї Хантама. Японка пройшла далі через відмову через травму Анет Кантавейт. У чоловіків стартував престижний турнір у Сан-Дієго з призовим фондом $600 000. Впевнено подолав стартовий раунд змагань п'ятий сіяний Хуберт Гуркач. Поляк відправив додому кваліфаєра австралійця Алекса Болта 7-6 та 6-1. У другому колі Гуркач зустрінеться з міцним росіянином Асланом Карацевим. Володимир Кириченко, факти ICTV.